Луцько-громадські активісти провели ніч у тюрмі, відтворюючи долю її політв'язню. Очевидці розповідали, що наслідком кривавих подій червня 1941-го стали 5 великих могил. Аби знищити сліди, кати залили останки вапном, а частину кудись вивезли. Після нападу фашистів на Волині радянські війська відступали. Більшовики ж злякалися, що ворог може звільнити в'язнів і отримати підтримку в боротьбі з режимом. Тому наказали усіх розстріляти. Хто зміг, утік через мур, а далі уплав через річку Стир. Все каже, що виходьте, виходьте і по 10 вставайте. Я кулемет застручив і став крик, ми попадали. І вже до тієї пори лежали, доки вже всі постріляли, трохи втихло і стали виводити знову. Реконструювати події 1941-го взялися представники молодіжної організації «Національний альянс». Наймолодшому з них – 13 років. У кімнаті, де колись була камера, вони провели ніч. Хто хоче є? Ти хочеш? Хорошо. Смотри. Ау? Угу. Вкусно? Ну, вам цього не видати. Перед входом наглядачі і слідчі. У їх ролі Орест Власенко і Роман Блоха. Ну і як давно? Ти прийшов к антисовєтським взглядам? З рождення. Холодні стіни й бетонна підлога, і надто жорстоке ставлення НКВСівців – це все, що мали засуджені. В одній камері їх могло бути 20-ро і більше. Своє перебування учасники намагалися максимально наблизити до справжніх умов. Сьогодні година на добу. Знаєте, що я почув? Мабуть, нас завтра зранку розстріляють. Вмирати – це всім разом. Живемо один раз. На рані теж. Про життя за ґратами учасники дізнавалися з історичних книжок, тому відтворення тюремних умов – швидше їхня інтерпретація долі в'язнів. Бо головне – прилучити таких, як самі, до правдивої історії рідного краю. Ми просто не маємо морального права забувати про те, що відбувалося тут, у нас у Луцьку, які просто ріки крові тут проливалися. Це на підставі дійсно історичних фактів. Тепер у цих мурах діє чоловічий монастир Київського патріархату. Його заснували 13 років тому, щоби полеглі українці були належно пошановані молитвою. Як пам'ять, як наша жертва Богові за те, щоби ми ніколи не повторювали помилок історії. Бо я сиджу в криміналі.